Постанови, акти, рішення, проекти та ряд інших документів у руках державних службовців набувають сили, адже на них покладено безпосереднє виконання функцій держави на відповідній території у конкретній галузі державного управління. У 1918 році, за часів гетьманату Павла Скоропадського, коли вперше він прийняв обітницю державної служби, українці відлічують це як започаткування державної служби в Україні як інституту. Ми виконуємо нелегку роботу. Завжди ми десь у полі зору громадськості, людей, і повинні бути як приклад для інших. Я маю на увазі як і зовнішній вигляд, як наша професійна діяльність. Наші закони і законодавчі акти, які прийняті на законодавчому та виконавчому рівні, ми доносимо до людей і слідкуємо за їх виконанням. І це є непроста робота. Одна з основних обов'язків держслужбовців – це контроль за документообігом. Саме через їхні руки проходять звернення громадян, листи та інші важливі документи. У нашому відділі така багатогранна робота – це і робота з людьми, також з нашими працівниками, тому що наш відділ зараз поєднує в собі такі три важливі ділянки – це робота із зверненнями, робота з документами, а також контроль за виконанням цих документів. Важливу роль для держслужбовців відіграє районний комітет працівників державної служби. Профспілка завжди відстоює інтереси рядових працівників. Наш райком профспілки постійно боровся за зарплати, тому що це наш обов'язок, соціальний захист населення. І скажу одне, що ми цього добилися. Завдяки профспілці, Федерації профспілок, ми їхали на акції протесту, і зараз вже я постійно обіцяв, що буде підвищення зарплати. Зараз ми цього добилися. Ще мусимо добиватися одне – пенсій. Інформаційне та своєчасне висвітлення подій, які відбуваються у районі, це також належить до компетенції працівників державного апарату. Відділ своєї діяльності організовує роботу РДА, висвітлюємо роботу, іде спілкування з громадськими організаціями, спілкування особисто з людьми, вирішуємо проблеми. Сфера працівників державного апарату різноманітна та багатогранна, адже державний апарат покликаний виконувати основні функції держави щодо практичного здійснення державної влади і управління, і є невід'ємним атрибутом як виникнення, так і існування та функціонування держави.